Обережно фасади у Чернівцях просто на очах. Руйнуються будинки в історичній частині міста. Відпадають шматки ліпнини та штукатурки. Як на ситуацію реагують чиновники, розкажуть наші кореспонденти. Шматки фасаду, штукатурку та розбитий автомобіль. Таке виявила вранці Тетяна Турлай на стоянці поблизу свого будинку. Потрощене лобове скло, капот і фари. Передня частина автомобілю була повністю побита. Ми викликали поліцію, написали заяву, і чоловік поїхав з місця цього, поїхав ремонтувати авто. Фрагменти балкона раптово обвалилися за кілька сантиметрів від Адріани, коли вона із сином прогулювалися містом. Те, що вони не постраждали, називає дивом. Взимку, ввечері, на вулиці Університетській, місті Чернівці, проходила разом з дітьми. І балкон обвалився саме, шматочки з балкону обвалилися в саме цей час. Нам пощастило, що вони впали нам на плечі, якби там кілька сантиметрів таки нас врятували від якихось травмувань. Такі випадки не поодинокі. Усього в Чернівцях капітального ремонту потребують понад 200 будівель. У міському департаменті житлово-комунального господарства проблему знають. Однак пояснюють, справою повинні опікуватися так звані керівні компанії – ЖРЕПи та ОСББ. І працювати мають на випередження. Управлінська компанія має вжити відповідних заходів попередньо, проведши обстеження житлового будинку і попередити якраз такі випадки аварійні. Тобто довести має до власників житлового фонду про те, що є така ситуація, що будинок знаходиться в аварійному стані. Та доки чиновники шукають відповідальних, перехожі щодня наражаються на небезпеку. І якщо містяни до цього вже звикли, то туристів шокують обшарпані та потріскані фасади в центрі Чернівців. Коли от я працюю з австрійцями, для яких ця архітектура дуже схожа, вони дивуються, чому так. Да, навіть іноді от туристи жартують, давайте обійдемо, бо нас може прибити історичною спадщиною. Фахівці радять жителям багатоквартирних будинків із аварійними фасадами писати колективні заяви і звертатися до управителів. А ті мають відновлювати будівлі. Ідеально було б разом із реставраторами, бо лише вони знають необхідні технології, здатні врятувати історичні споруди. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці.